7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході попередньої доби поранено одного українського військового. Російські найманці здійснили 8 обстрілів, зокрема, із заборонених видів озброєння. На Донецькому напрямку окупанти накривали позиції армійців вогнем з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Луганщині застосували міномети забороненого калібру. Подробиці з передової у нашому сюжеті. Донеччина. Прямуємо до нульових позицій наших військовиків. Неспокійна світлодарська дуга. На одній із ділянок фронту закріпилися нацгвардійці полку «Азов». Тож активність супротивника тут дещо зросла. Перемир'я як такового нема. Працюють. Недавно теж снайпер працював. Працює з крупнокаліберних пулеметів. Працює АГС. У багатьох бійців за плечима досвід запеклих боїв на Приазов'ї. Нерідко бойовики зазнають втрат, здебільшого через дії непроханих гостей з-за поребрика. Ці негодяї використовують свої снайперські групи, які заїжджають на позиції і відрабатують по нам. Дають крупнокаліберні пулемети, міномети вони використовують. Ось ці терпіли, вони вже вихватують адекватний відповідь. А для нас ведь нету різниці. Для нас що те, є вороги. Хлопці кажуть, за цю ротацію на фронті теж втратили 3 побратимів. Окопна війна тут не припинялася ні на день. Бойовий прапор простріляний і посічений осколками, як ніщо інше, свідчить про смертельну небезпеку, що чекає на кожному кроці. Він просто у нас лежить, як реліквія, да і все. Тобто така ситуація. Покоцаний такий, він висів на тому дереві, він там. Потім ми, коротше, сюди заїхали, ми його зняли, а поставили там, к ним залізли, поставили другий. Бійці кажуть, за час перебування на фронті покращили стратегічну диспозицію, укріпилися, облаштували тисячі метрів окопів, повернули частинку української землі. Стрільба. Стрільба кожен день. Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко, телеканал «Інтер». У Борисполі під Києвом у житловому будинку стався вибух. Власник квартири, в якій трапилася надзвичайна подія, зазнав численних опіків. Його шпиталювали. Як встановили правоохоронці, рвонула газова плита. Мешканці інших осель не постраждали. Міст, який провалився під Харковом, розберуть і відбудують заново. Про це повідомили у службі автомобільних доріг. Хоча лише рік тому споруду ретельно обстежували і визнали неаварійною. Наша знімальна група вирішила з'ясувати деталі цієї ситуації. Частина шляхопроводу на окружній дорозі рухнула близько 9 ранку. Посунулася і впала плита, на якій трималося дорожнє полотно. Обвалився весь 3-й прогін мосту. Утворилася діра 12 на 9 метрів. Дивом ніхто не постраждав. Хоч на цьому відео видно, що в перші хвилини після обвалу водії, не знаючи про небезпеку, заїжджали на міст і їхали вцілілою смугою повз провалля. Шляховики кажуть, обвал стався через перевантажену фуру. Це ще був динамічний удар від екстреного гальмування. Мабуть, це великоваговий транспорт, який був з понаднормативним навантаженням, здійснив екстрене гальмування по якійсь причин, невідомо теж. Уже на дорозі, як вихід із шляхопроводу, явно видно слід від гальмування коліс. Переправі вже 42 роки, кажуть у службі автомобільних доріг. Торік навесні споруду обстежили фахівці кафедри мостів Харківського автодорожного університету. За висновками автодорожнього університету, який був зроблений, що він був не аварійний. Заключення його, що він працездатний, він діючий під ті навантаження, які існують на сьогоднішній день. Місцеві жителі розповідають, міст був у не найкращому стані. Ну, он гляньте, от підніміть голову, гляньте, в якому він стані. Вон дирки. То ж край моста. То для пішохода. Там може пройти пішохід. Ну і все. А комісія сказала, що він от дуже хороший мост. Дірки є, хоча торік ремонтники тут проклали новий асфальт. Можливо, сюди протягнули асфальт. Вот. Ну, а іменно саму конструкцію моста, ні, ремонту не наблюдалось. У поліції збирають відео з камер спостереження та вивчають, чи справді була та фатальна фура. Справу розслідують відразу за 2 статтями – службове недбальство та порушення норм та правил під час проведення робіт. Санкція обох статей до 5 років позбавлення волі. Є ряд робочих версій, чого це могло статися, і всі ці версії будуть відпрацьовані. Перше, це від того, що дуже старий мост, можливо, при проведенні робіт порушені були якісь норми та стандарти.
Наразі потяги під обваленим шляхопроводом уповільнюють швидкість, щоб через вібрації не завалилася вся споруда. Автотранспорт пустили в об'їзд. Це плюс 15 кілометрів. У службі автомобільних доріг кажуть, усю споруду тепер розбиратимуть і будуватимуть шляхопровід заново. Впоратися обіцяють за 3 місяці. Світлана Шикер, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». Франція, Німеччина, Росія та Україна можуть провести зустріч у нормандському форматі вже у вересні. Найімовірніше, у Парижі. Про це на прес-конференції за підсумками саміту Великої Сімки заявив його господар Еммануель Макрон. Над організацією переговорів працюватимуть Франція та Німеччина. Чи повертати до G7 Росію, світові лідери так і не вирішили. Запросити на наступний саміт Володимира Путіна планує президент США Дональд Трамп. Щоправда, в якості гостя. А французький керманич заявив, сідати за один стіл з РФ не можна, допоки не розв'язане українське питання. Зустріч у нормандському форматі відбудеться у вересні. Погодилися бути і Путін, і президент Зеленський. Вірю, що найближчими днями нам вдасться досягти прогресу в цьому питанні. Щодо політики та ситуації на сході України, думаю, з Путіним, Меркелем і Зеленським ми обговоримо точні дати зустрічі. Щодо повернення Росії до G7, ми не дійшли спільного рішення, лише подискутували. Наша позиція така: доки в Україні триває криза, Росії у Великій Сімці не місце. Ізраїль і сектор Гази обмінялися авіаударами. Спочатку 3 ракети випустили з палестинської автономії по Ізраїлю. 2 з них перехопили. Минулося без жертв руйнувань. У відповідь ізраїльські ВПС розбомбили офіс командування одного з батальйонів Хамасу. Окрім того, військові завдали удару по іранських формуваннях у Сирії та збили кілька дронів. Сотні туристів евакуювали з готелів і пляжів на грецькому острові Самос. Там масштабні лісові пожежі. Берегова охорона забирала відпочивальників просто з морського узбережжя. Їм запропонували тимчасовий притулок у приміщенні місцевого спорткомплексу. До гасіння залучили 700 вогнеборців. Нині займання вже локалізували. Британські компанії масово тікають з країни. В очікуванні Брекзиту підприємства переміщують свої офіси до інших держав Європи. Наскільки масштабний відплив бізнесу і що відбувається із виходом з євроспільноти? У матеріалі Світлани Чернецької. Брекзит ще не настав, а вже створив чимало проблем для Тома Герінгтона. Він власник невеличкої компанії дизайнерських окулярів. Том розробляє нові моделі в Англії, а саме виробництво розташоване у Франції. Схема ідеально працювала роками. Французькі банкіри більше не ймуть мені віри, адже в мене невеличкий бізнес у Британії. Тобто щодо позик я в зоні ризику, це просто божевілля. А після Брекзиту мені ще й доведеться платити податок за власний товар, коли він надходитиме сюди із Франції. Це смішно. Томові наразі вигідніше взагалі перебратися до Франції. Саме так вже вчинили сотні британських компаній. Не лише Франція, а й Нідерланди, Німеччина, Бельгія та Ірландія із розкритими обіймами приймають розчарованих британських підприємців. За останніми опитуваннями, третина усіх тутешніх фірм планує або вже перенесла свій бізнес до ЄС. Адже так, після Брекзиту вони не втратять доступ до європейського ринку. Втікають фінансові фірми, виробники автомобілів та обладнання, рекламні і наукові агентства. І невеличкі підприємства, і бізнес-корпорації. Приміром, Амстердам звітує про переїзд сотні британських фірм. Серед них і японські виробники електроніки Panasonic та Sony. Для Лондона це втрата 1000 робочих місць та платників чималих податків. На цьому етапі я не можу впевнено заявити, що непередбачених труднощів не буде. Але я думаю, ми впораємося. Ми прорвемося. Британія – міцна і сильна країна. Гірше за Брекзит для бізнесу може бути лише жорсткий Брекзит. А саме до цього все і йде. Британському прем'єрові не вдається домовитися з Брюсселем щодо змін до угоди про вихід. Втім, Борис Джонсон знайшов ще один плюс жорсткого Брекзиту. Лондону не доведеться платити відступні Євросоюзу, а це 39 мільярдів фунтів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.